до нашої студії завітав Ігор Віхров, головний спеціаліст відділу організації запобігання нелегальній міграції, реадмісії та видворення управління Державної міграційної служби України в Миколаївській області. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що так рано до нас завітали. Вам доводиться часто рано так прокидатися? Інколи, час від часу доводиться, але не часто. Хотілося б повернутися до нашої теми. Ось взагалі, хто такий мігрант і що таке міграція? Ну, якщо ми говоримо широко, то мігрант – то така людина, яка є переселенцем. Тому що взагалі мігрант з латинської – то переселенець. І мігрант переселяється якимось чином, він переходить через кордони, чи то державні кордони, чи адміністративні кордони в межах своєї держави. І це людина, яка шукає кращого життя, чи то з інтересів безпеки, чи то з якихось інших спонукань. Але це людина, яка переміщується. І, як сьогодні вже було сказано, приблизно кожна сьома людина на планеті може вважати себе такою людиною і причетною до цього дня. Яка сьогодні надається, яке значення надається от міграції саме? Ви знаєте, це таке дуже складне та комплексне питання, яке вирішується на усіх рівнях. І на рівні місцевих громад, і на рівні держави, і на рівні міжнародної спільноти. Якщо ми говоримо про міжнародну спільноту, то на рівні Європейського Союзу є така організація, як Міжнародна організація з міграції. І вона допомагає урядам європейських країн, як то кажуть, керувати цими міграційними процесами і допомагає вирішувати складні та нагальні питання, які є в нашої держави та у інших держав. Вона допомагає імплементувати той, як то кажуть, досвід європейський до наших реалій українських. І взагалі усі проекти, які запроваджуються на рівні Європейського Союзу та на рівні нашої держави, вони все ж таки вони направлені на розкриття гідності людини, на підтримку тієї поваги до людини, на розкриття її прав, свободи. І сьогодні, 18 грудня, ми відзначаємо Міжнародний день мігранта, коли в 1990 році Організація Об'єднаних Націй прийняла міжнародну конвенцію з про захист прав всіх робочих мігрантів та членів їх сімей. За статистикою, багато людей от мігрує з України в інші країни, між містами, до нас в Миколаїв, можливо? Ну, якщо підходити до цього питання комплексно, то можна сказати, що це все ж таки такий процес дуже масштабний, який, якщо можна так виразитися, він не тільки у рамках нашої області проходить, а і по всьому світу. Це такий процес, який у 21 столітті є однією з характерних рис для усього світу, тому що світ став більше без кордонів, люди можуть більше подорожувати. Так, більше можливостей для людей. Але це процес, який був і представлений раніше, у інші часи, і він йде навіть з часів географічних відкриттів. Тому сьогодні, якщо ми говоримо про міграційні процеси в Україні, то вони досить значні, і дуже багато іноземців приїздять до України. А от чи є такі, які приїздять до України, зокрема, і в Миколаївську область, їм настільки сподобалось, що вони вирішують взяти собі громадянство України? Звичайно, за статистикою управління Державної міграційної служби в Миколаївській області десь близько 1000 людей в цьому році прийняли громадянство України. Та на даний час в Миколаївській області близько 1600 людей проживають за посвідками на тимчасове проживання і десь близько 10 тисяч за посвідками на постійне проживання, вони документовані.
Я знаю, що на території Миколаївської області є пункт тимчасового перебування іноземців, і деякі навіть ототожнюють його з в'язницею. Що це за заклад такий? Давайте розвінчаємо міфи, заспокоїмо людей. Давайте спробуємо. Взагалі, навіщо ця установа, так, вона існує? Назва начебто не страшна, але пункт тимчасового перебування. Так, ну якщо ми говоримо про якусь людяність, про гідне ставлення до людей, то мають бути створені відповідні умови для цього. Та разом з міжнародними організаціями була створена така державна установа «Миколаївський пункт тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства», на базі якого утримуються іноземці, які з якимось там якимось чином вони порушили міграційне законодавство, чи там очікують якоїсь відповіді від міграційної служби на свої запитання, наприклад. Навіщо взагалі такий пункт потрібен, чи він є в'язницею? Звичайно, він в'язницею не є, тому що там є спортивний зал. Інші умови, так? Там зовсім інші умови. Є спортивний зал, спортивні майданчики. У людей є безперервний доступ до мережі інтернет. Тобто люди можуть з легкістю зв'язатися з родичами, отримати юридично будь-яку консультацію і від нас, і від сторонніх наших партнерів. Слід наголосити, що дана установа була відкрита під пильним наглядом міжнародної організації з міграції та інших міжнародних організацій. Тому на даний час можна говорити про те, що в пункті тимчасового перебування дотримуються усі міжнародні стандарти утримання людей і розкриття їх можливостей. Тобто це взагалі не є тюрма і взагалі не знаю, чому так сприймається все це. Ну, я так розумію, люди самі можуть звернутися за допомогою і також перебувати в цьому пункті, так? Ну, звичайно, що першочергове наше завдання як служби допомогти цим людям в рамках нашого чинного законодавства українського все ж таки вирішити свої питання. І ми закликаємо всіх людей, якщо в них є питання, якщо в них є якась нагальна потреба в консультації, вони можуть звернутися до нас і отримати вичерпну відповідь на свої запитання. Ще щодо пункту тимчасового перебування, на даний час в Україні 3 таких пункти, і Миколаївська область досить унікальна в цьому плані, тому що наш пункт, він обслуговує південь нашої країни, але за потрібності він може прийняти людину з будь-якого регіону. Як ви гадаєте, чому туди потрібно звертатися взагалі і кому звертатися? Це люди, які приїхали просто в Миколаїв і не очікували, що тут потрібно буде їм мешкати і так далі? Чи це якісь вимушені обставини були? Ну, ви розумієте, що взагалі, якщо люди звертаються до міграційної служби, вони можуть вирішити будь-яке своє питання в рамках законодавства та компетенції нашої служби. І взагалі-то ми намагаємося в такому поточному режимі вирішувати усі питання там, стосовно іноземців чи осіб без громадянства і там, в рамках звернення громадян допомагати людям. Ну що ж, дякую вам за таку вичерпну відповідь. І я так розумію, що сьогодні ви також би хотіли привітати своїх колег так зі святом. Так, звичайно. Хотілося б і усю громаду міста Миколаєва і Миколаївської області привітати з новорічними святами від колективу управління Державної міграційної служби в Миколаївській області та побажати всім миру, злагоди та добра. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії був Ігор Віхров, головний спеціаліст відділу організації запобігання нелегальній міграції, реадмісії та видворення управління Державної міграційної служби України в Миколаївській області.